Льотчика Олексія Меся поховали. На його могилі ще свіжі квіти. І такі ж свіжі спогади людей, які його знали, каже кум батьків загиблого військовослужбовець Сергій. Ми розуміємо, якого висококласного льотчика, якого професіонала втратила родина, втратила Україна. За його словами, Олексій бездоганно опанував пілотування всіма видами літаків, які є в Україні, і кращого від нього не було. Він вартий поваги, мабуть, вартий звання більше, ніж посмертно полковника отримати від головнокомандувача Збройних сил. Дружина Сергія Наталія каже, про службу Олексія знали мало, тільки те, що можна було знати. Професійна діяльність Льоші залишається ще таємницею для всіх нас. Але сподіваємося, що усі його героїчні подвиги нам будуть розкриті, але це вже буде після війни. Згодом Олексій Месь мав стати командувачем повітряних сил України, каже його вчителька Людмила Самойлович. Складалося враження, що згодом він очолить повітряні сили України і буде командуючим цих повітряних сил. Він мав усі якості лідера, капітана, командира. І, можливо, якби не ця страшна трагедія, ми побачили його в майбутньому генералом. Учителька географії Надія Муштин розповідає, займалася з Олексієм і після уроків, бо він любив науку, вигравав олімпіади і не тільки з її предмету, а з усіх. Все, за що він брався, він доводив до кінця. Це золотий медаліст нашої школи. Це дитина і людина з великої літери. Я пам'ятаю, як вже будучи курсантом Академії повітряних сил України, він мені зателефонував і подякував за те, що ми так добре вивчили топографію. Згадав мої слова. Льоша, вчи топографію. Вчителька каже, своє майбутнє Олексій змалку пов'язував з небом, з космосом. На цій фотографії він на конкурсі в Києві з вчителькою фізики та космонавтом Каденюком. Я його запитувала, Льоша, ким ти хочеш бути? Він говорив, взагалі, я мрію бути льотчиком. Його мрія здійснилася, він став льотчиком. Учителі кажуть, Олексія і його сестру та двох братів знають з народження. Вчителька зарубіжної літератури Тетяна Павлова каже. Він народився, його мама в нашій школі працювала, і він ще з маличку перебував в сінах нашої школи. В нього іншого вибору не було. Тато військовий, був постійно зайнятий, а мама в школі, позакласна робота, яка проходилась завжди у вечірній час. Про Олексія вчителька каже, це був ідеальний учень. І зважаючи на його всебічний розвиток, педагоги пророкували йому видатне наукове майбутнє. І він спочатку вступив до політехнічного університету та забрав документи і подався до Академії повітряних сил. Мама знала, вона дуже переживала це. І ми переживали. Вона сказала, це його вибір. Це його вибір і ми нічого не можемо, каже, зробити. І коли я вже зустріла його після закінчення, чи вже він служив. Питаю, Льоші, як тобі? А він каже, це моє. І ці очі загорілись, і ця усмішка була така сонячна. З такою світлою усмішкою запам'ятали його й однокласники, які надали нам кадри шкільного випуску. Ось Олексій, справа за партою і з товаришем дитинства. Він був завжди перший, завжди лідер, і причому у всьому. У навчанні, в позашкільному житті, як друг. Його однокласник та товариш дитинства Іван Климчук каже, Олексій був найрозумнішим у школі, але не хизувався цим і завжди давав списувати. Він був найкращий, там, можна сказати, в всіх дисциплінах, але в нього не було такого занудства, він завжди був на позитиві. Про те, що Олексій вчився на льотчика та став ним і згодом захищав Україну, однокласники знали, та, каже Катерина, мало. Він зробив колосальну роботу. Ніхто не знає, скільки разів він спас нам життя. Це знає тільки він. За її словами, Олексій був одружений, в нього залишилася маленька донька. І за них він переживав, бо відколи став медійним, на його адресу регулярно надходили погрози від росіян. Скидали нам скріни, і ми бачили, що вони писали дані на сім'ю, щоб там погрози, дані. Їх тригерило від того, що він був еталоном української авіації. У нього точно було дуже велике майбутнє, і він після війни і ще з періодом якогось там часу, я думаю, що не стояло питання, хто був би командувачем повітряних сил. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.